Good morning, my dear friends. We continue our topic Easter, Великдень. Ми продовжуємо нашу тему Великдень. На минулому уроці ми взяли слова по темі Великдень. Ви повинні були їх вивчити на пам'ять. Ми перевіримо це трошки згодом. And now, some little topic for the same topic Easter. А зараз малесенька підтемка до цієї ж теми. Великдень, Willow Sunday, вербна неділя. You know, Ukrainians, especially Christians, celebrate Willow Sunday before Easter. They prepare willow, pussy willow, or branches of the willow, and in the morning, on Sunday, before Easter, they go to the church. They must to bless willow. Ви знаєте, що українці святкують вербну неділю за тиждень до Великодня. Вони готують заздалегідь вербові гілочки або котики. Потім стають рано вранці у неділю за тиждень до Великодня і йдуть до церкви, щоб освячувати ці вербові гілочки. А також to pray, помолитися for their family, за свої сім'ї. My dear friends, we have a poem, у нас є віршик, about Willow Sunday, про вербну неділю. You must learn this poem by heart. Be as tall as the willow. Be as rich as the earth. Be as health as the water. Not I am tapping. The willow is tapping. Easter in a week. Будь високим або високою, як верба. Будь багатим, як земля. Будь здоровим, як вода. Не я б'ю, верба б'є. За тиждень Великдень. Ukrainians have a very beautiful tradition on Sunday, on Willow Sunday. After the church, they tap each other with willow or pussy willow and say such words, like in this poem. Українці мають дуже цікаву традицію. Вони у вербну неділю після освячення верби або котиків ідуть додому або повертаються і, приказуючи такі слова, як у нас у віршику, б'ють один одного легесенько вербичкою, щоб бути здоровими, щоб бути багатими, щоб Бог освятив їх через вербичку. Мої дорогі діти, я дуже вас прошу, виходьте на відеоуроки, дивіться, записуйте, занотовуйте. Ось у нас ще група нових слів. Willow, верба, pussy willow, котики. To bless, освячувати. To pray, молитися. To go to the church, ходити до церкви. Будь ласка, не пропускайте, чи як ми з вами зможемо перевірити наш віршик. Ви готуєте. Хто дуже гарно його вивчить, може викласти на своєму каналі. Всі решта, в кого немає такої можливості, ми потім перевіримо онлайн. Зрозуміли мене? I wish you good luck. Be healthy. Бережіть своє здоров'я. Goodbye.